нет, вот что мне нужно для полного счастья. Выйдет во двор сердечный вор, мы будем... Beatles чи Rolling Stones? Мабуть, Led Zeppelin. Ну, серед всіх, усіх цих гуртів тих часів Led Zeppelin, мабуть, для мене на першому місці. Led Zeppelin та Pink Floyd, вони десь приблизно на одному щаблі. Мабуть, і найбільше джерело для натхнення – це музика інша. Для мене є два шляхи написання музики. Перший шлях – це коли люди слухають чужу музику і намагаються повторити, зробити щось таке ж саме. І в них, як правило, не виходить таке ж саме, але може вийти щось дійсно гарне. А інший варіант – це такий, якому слідую я. Це коли ти слухаєш іншу музику, потім ти просто це все відкладаєш і пишеш свою. І ти не намагаєшся її скопіювати, але, можливо, десь воно тебе там, ну, на якомусь рівні відгукується в тому, що ти робиш. Наступного. Ти добре танцюєш? Це знак запитання. Можеш показати свої коронні рухи? Ну, на жаль, я не добре танцюю, а свої коронні рухи можу показати тільки коли нормально так вип'ю. Це, до речі, одна з ознак, коли люди можуть зрозуміти, чи я п'яний, чи ні. Якщо я починаю танцювати, значить я вже в потрібній кондиції. Тут запитання з чотирма варіантами відповіді. Підеш зі мною на варіант А – Півчанський, варіант Б – Півасик, варіант С – Пивко і варіант Д – Бердичівський. Ну, мабуть, я оберу варіант Д, тому що, в принципі, Бердичівський – непогане пиво. І назва не така образова, як для цього напою. На яку пісню ти би хотів зробити кавер? Ну, є багато пісень, які мені подобаються. Однак мені здається, що якщо я зроблю на них кавер, то вони будуть звучати гіршими. Тому що мені, як правило, подобаються пісні, в яких немає нічого зайвого, які ідеальні по своїй структурі, по своєму звучанню. Тому важко сказати. Ну, мабуть, навіть на пісню Weird Fishes Radiohead. Weird Fishes. Weird Fishes. Мій тато колись відпустив вуса і досі їх носить, до речі, тільки тому, що їх носили бітли. Чи подобається тобі образ когось із музикантів, і як ти створюєш свій? Ну, насправді, я поки що не дуже створюю свій образ. Він є такий, яким є я. З приводу образів інших музикантів, мені зараз дуже подобається, я така, Рошен Мерфі. Це в минулому вокалістка проєкту «Молоко». Ось, і зараз мені дуже подобається той образ, який вона для себе складає на сцені. Це просто якась істота, мабуть, з іншої планети або з іншого світу. Однак вона не попсова і інопланетна. Тобто вона не футуристична така, знаєте, коли занадто заграють із цим футуризмом, і він потім з часом виглядає смішно. А в неї все якось дуже гармонійно та цікаво зроблено, і сукні. В свідомостях слухачів створюється завжди якийсь певний символічний образ, за яким музикант запам'ятовується. Наприклад, якщо людям сказати Джиммі Рок'вай, то в них в голові одразу складається образ різних капелюхів, дивакуватих якихось шапок. І так само відбувається з іншими якимись гуртами. Якщо скажете людям Океан Ельзи, то в них, можливо, виникне цей шалик на мікрофоні. Тому це, мабуть, важливо. Однак є приклади
коли музиканти не заморочаться над своїм образом, і вони все одно популярні. Наприклад, ті ж Radiohead, вони, здається, у них немає жодного образу. Вони там Том Йорк виступає іноді в якихось порваних футболках, джинсах, і все одно вони дуже популярні. Прищурене око, можливо, це теж його образ. Так. Музика чи вірші? Мабуть, одночасно. Музика і вірші, і те добре, а коли це в комплексі, то це дабл-комбо, знаєте, таке. Коли ти щось пишеш, то ти не придумуєш це навмисно, знаєш, там, коли ти сів і думаєш, зараз я щось напишу. Як правило, це якийсь камінчик у твоєму взутті, щось таке, що тебе дістає та займає, і ти не можеш позбутися цього, і тоді це як певна хвороба. Тобто ти застуджуєшся якоюсь думкою, ідеєю, і ти не можеш заспокоїтись, допоки ти її якось не реалізуєш. Саме тому вірші та музика, вони мають 100% особистий характер. Хто сильніший, ведмідь чи акула? Я думаю, що кожен у своїй стихії сильніший. Хоча після останнього фільму з Леонардо Ді Капріо, мені здається, що все ж таки ведмідь. Або Леонардо Ді Капріо. Чи грав колись серенаду дівчині? А п'яним? Запитай. От з приводу серенади, мабуть, ніколи не грав. У мене були випадки, коли я писав вірші дівчатам. Однак зараз, коли я це згадую, мені стає досить ніяково і соромно за ці вчинки. Тому що, по-перше, вони ні до чого не призвели, окрім якогось мого особистого фейлу, мабуть, якось так. Тому вірші писав, серенади ні. Навіть п'яний. Я можу згадати один із найхімерніших виступів, коли я грав на пляжі в Криму. Це було таке, знаєте, ну, типу, як виступ для невеличкої кількості людей близьких. І тоді підійшов, це було вночі біля моря, і тоді підійшов якийсь кремезний чувак, який жив в наметі десь поруч. І він спочатку на мене подивився, таки сказав: «О, я зараз». Потім знову кудись пішов, а я все ж сиджу і продовжую грати, не зупиняюсь. Потім він приходить з такою величезною мискою, в якій накрошено купа якихось овочей, там редиска, огірки, помідори. Все це плаває в такій білій жижі, ну якийсь, мабуть, вже розплавлений на сонці майонез. І він отак, я граю, він сів поруч, оперся об каміння, кайфує від пісень і мішає рукою цей салат, поки я співаю пісню. І коли я доспівав пісню, він такий зааплодував і такий: пригощайся салатом. Мене вабить локація театрів та кінотеатрів. І в мене давно назріває така мрія зробити презентацію альбому в кінотеатрі. І можливо зробити це так, щоб до кожної пісні був якийсь певний відеоряд або відеокліп, який транслюватиметься на великий екран, а гурт буде сидіти внизу і грати наживо презентацію альбому. Однак поки що це нереальна мрія, але я сподіваюся, що якщо все буде добре, якщо ми розбагатімо, то ми її втілимо колись в життя, якщо не втілить хтось інший після того, як послухає інтерв'ю. Значить, альбом, якщо все буде добре, то він буде вже цієї восени, можливо, в жовтні. І я трохи привідкрию завісу таємниці. Знову ж таки, якщо все вдасться, тому що він ще не до кінця завершений, однак в мене є ідея зробити його у вигляді аудіодрами. Тобто це буде не просто музичний альбом, а певна не те, щоб аудіовистава, але от дійсно якась аудіодрама, у якій між кожною піснею буде певне текстуальне пояснення. І кожна пісня буде зв'язана однією спільною логікою, спільною історією, спільним якимось наративом. І це вже все, ну якби всі ці ескізи і навіть більшість пісень, все це вже записано. Просто залишається довести це до якогось ладу. І якщо все буде добре, то в жовтні це все випустить. Ну мені важко завжди коментувати пісні, тому що у людей складається якийсь певний образ, свій. І якщо я скажу, що насправді ця пісня
про це і про це, то це може розчарувати слухача, він може подумати, ті, я сюди вкладав таке глибоке значення, а виявляється, все так просто. Тому хотілося б якось залишити цю таємницю і не розкривати всі карти, про що саме ця пісня. Заховано золото рино, та навіть